Нова форма для збірної. Українська асоціація футболу презентувала комплекти екіпірування, у якому підопічні Андрія Шевченка гратимуть, починаючи з матчів Ліги Націй. Домашня форма виконана у жовтих кольорах із синіми вставками. Виїзний комплект, відповідно, синього кольору із жовтими деталями. На передній частині футболки зображений візерунок у традиціях української вишиванки. Екіпірування вже надійшло у продаж. Вартість однієї футболки – 1450 гривень.